Генсек НАТО Єнс Столтенберг переконаний, що єдиний спосіб переконати російського диктатора Путіна припинити війну – це надати Україні якомога більше зброї. Про це він сказав на заході Німецького фонду Маршала. Рішення бити по території Росії повищає вовлеченість Заходу в конфлікт на Україні. За його словами, найшвидший спосіб закінчити війну – це програти її. Але це призведе не до миру, а до російської окупації і геноциду українського народу. Сьогодні Путін чомусь вважає, що може досягнути своїх цілей на полі бою. Він вірить, що може перечекати нас. Саме тому він продовжує вести свою жорстоку війну. Я не вірю, що ми можемо змусити Путіна передумати, але я вірю, що ми зможемо змінити його розрахунки, наголосив генсек НАТО. Парадокс полягає в тому, що чим більше зброї ми зможемо надати Україні, тим більша ймовірність того, що ми зможемо досягнути миру і припинити війну. І що надійнішою буде наша довгострокова військова підтримка, тим швидше закінчиться ця війна, резюмував Столтенберг. Президент США Джо Байден зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським наступного четверга, 26 вересня, у Білому домі. Окремо відбудеться і зустріч українського президента із віце-президенткою США Камалою Гарріс. За словами речниці Білого дому Карін Джан-П'єр, лідери обговорять стан війни між Росією та Україною, зокрема стратегічне планування України і підтримку Вашингтоном Києва. Президент і віце-президентка наголосять на своїй непорушній відданості бути з Україною до перемоги у цій війні, сказали в Білому домі. Що більше зброї ми зможемо надати Україні, то більшою буде ймовірність того, що ми зможемо досягти миру та припинити війну. Зокрема, такою думкою чи навіть настановою поділився Єнс Столтенберг у промові з нагоди завершення своєї каденції як генерального секретаря НАТО. Він наголосив, військова сила – ключ до ефективного діалогу, а будь-яка майбутня угода про мир має бути підкріплена не лише сильною військовою підтримкою України, але й надійними гарантіями безпеки. Військова сила є необхідною умовою для діалогу. Мені це відомо ще з часів, коли я був прем'єр-міністром Норвегії. Ми повинні говорити з нашими сусідами, як би важко це не було. Але діалог працює лише тоді, коли він підкріплений сильним захистом. Це добре видно сьогодні, на прикладі України. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася. І найшвидший спосіб її закінчити – це програти війну. Але миру це не принесе. Це принесе російську окупацію. Сьогодні президент Путін вірить, що він може досягнути своїх цілей на полі бою. І він вірить, що він може перечекати нас. Тому він продовжує свою жорстоку війну. Я не вірю, що ми можемо змінити думку Путіна. Але я вірю, що ми можемо змінити його розрахунки. Надавши Україні більше зброї, ми можемо змусити Путіна зрозуміти, що він не може силою отримати те, чого хоче. І що це буде йому настільки дорого, що йому доведеться визнати, що Україна має суверенне демократичне право залишатися суверенною і демократичною нацією. Парадокс полягає у тому, що чим більше зброї ми зможемо надати Україні, тим більша ймовірність того, що ми зможемо досягнути миру та припинити цю війну. І чим надійнішою буде наша довгострокова військова підтримка, тим швидше закінчиться війна. Як заявив президент Зеленський, Росія повинна бути частиною майбутніх мирних переговорів. Мінські угоди після першого вторгнення Росії в 2014 році не принесли миру. Будь-яка майбутня угода має бути підкріплена сильною військовою підтримкою України та надійними гарантіями безпеки для забезпечення тривалого миру. Стійка безпека в Європі неможлива без стабільності в Україні. Також довгострокова безпека України неможлива без членства в НАТО. Двері в НАТО відкриті. Україна приєднається. Єнс Столтенберг офіційно передасть повноваження генерального секретаря НАТО своєму наступнику Марку Рюте 1 жовтня. Конгрес США напередодні не зміг погодити тимчасову резолюцію, яка б забезпечила фінансування американського уряду надалі. Якщо законодавцям не вдасться цього зробити до кінця фіскального року 30 вересня, на Сполучені Штати чекає шатдаун, тобто тимчасова зупинка роботи уряду. Це прямо пов'язано із допомогою Україні, адже до кінця фінансового року Конгрес має також продовжити повноваження президента на доступ до 6 мільярдів доларів, на які він може виділити допомогу Україні із власних запасів США. Це механізм, за яким Вашингтон може оперативно надавати військову допомогу. Які шанси на те, що Конгрес вчасно продовжить доступ до майже 6 мільярдів допомоги? Про це поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лисоновою. Катю, привіт. Вітаю, Юлю. Катю, в чому головна проблема? Чому Конгрес зволікає із продовженням повноважень президента на використання цих необхідних для України коштів? Ну, перш за все, адміністрація Байдена може і сама продовжити ці повноваження без участі Конгресу. Формально Держдепартамент може повідомити Конгресу, що планує продовжувати використовувати ці кошти на допомогу Україні. По-друге, офіційний запит від адміністрації Байдена про те, щоб Конгрес продовжив ці повноваження, надійшов до Конгресу лише минулої п'ятниці. Ну і по-третє, в першу чергу зараз Конгрес зосереджений на тому, щоб продовжувати фінансування уряду Сполучених Штатів Америки в наступному році, тому що із завершенням цього місяця завершується не лише дія цих президентських повноважень $6 мільярдами для України, але й також фінансовий рік Сполучених Штатів Америки. А Конгрес поки що не має законопроекту про продовження бюджету США навіть в короткостроковій перспективі. І це зараз основна, так би мовити, тема обговорення в Конгресі. Катя, враховуючи все те, що відбувається зараз у Конгресі, як оцінюють лідери Конгресу і законодавці загалом шанси на те, що все ж таки їм вдасться доступ до цих 6 мільярдів, вдасться включити до тимчасової резолюції і схвалити її? Лідери республіканців і демократів, з якими я спілкувалась, не дали мені чіткої відповіді. Одні стверджують, що все залежить від спікера Палати представників, інші кажуть, що в першу чергу треба погодити бюджет уряду, а треті взагалі кажуть, що зараз треба передати це питання Сенату, тому що Палата представників, мовляв, вже погоджувала як допомогу Україні, так і бюджет уряду. Пропоную послухати, власне, що сказали мені лідери як республіканців, так і демократів. У нас зараз ведеться багато розмов, але сьогодні ввечері ми хочемо зробити те, що є правильним, те, чого вимагає і заслуговує американський народ. А саме задовольнити обидві наші цілі, які зараз безпосередньо стоять перед нами. Це фінансування нашого уряду та гарантування безпеки наших виборів. Це одна з причин, чому спікеру Джонсону потрібно забути про свою однопартійну короткострокову резолюцію. Нам потрібно проголосувати за потреби народу і прийняти двопартійну короткострокову резолюцію, яка б профінансувала і Україну, і наш уряд. Адміністрація Байдена висунула деякі запити, які можна додати до цієї резолюції. Але нічого з цього не станеться, якщо цей документ не буде двопартійним і двопалатним. І чим швидше спікер Джонсон досягне цього, тим краще буде для України та для нас, для фінансування нашого власного бюджету. Ми зараз намагаємось тиснути на те, щоб залучити Сенат до переговорів. Спікер про це вже щойно говорив. І ще до липня цього року Палата представників ухвалила понад 70% усіх законопроєктів про державне фінансування.